Леонід Кисельов. В камені, в дереві, на папері. В камені, в дереві, на папері, у бронзі, в мармурі, в небутті. А вже на крицевій небесній сфері літавці карбують його путі. На ретинах, на порцеляні, на прапорах, на рушниках. І не приспати його кохання, не вколисати на рушниках. Треба в країни надій і суму, селянських хат і курних шляхів. Треба землі, де завжди пульсує Шевченкове серце, Шевченків гнів. Переможного миру вам!